Мирон Юсипович, диригент-постановник опери Вагнера «Лонгрін». Я дуже хотів цей спектакль, тому що, щоб поставити такий спектакль, треба мати величезний хор. Треба мати великий професійний, дуже високопрофесійний оркестр. Тут дуже ясно виражені мелодії, дуже такий, ну, насичений оркестр, але не, ну, драматургічно просто геніально все. І найкраще, як зробив Вагнер, написав ремарки, зауваги, сам текст, агойку, все-все-все, це найкраще є у нього. Я буду старатися свого боку, щоб музична сторона була абсолютно автентична. Ніяких, ну, придумувань, експериментів, змін. Тобто буде так, як написав він. Я просто закоханий це. Я собі не уявляю, що щось можна викидати звідси. Неможливо. Ну і мені подобається, що німецькі колеги, вони також за те, щоб не викидати нічого. У них, то, знаєте, це їхнє, для них святе. Запрошую всіх львів'ян. Я вважаю, вам дуже пощастить, що ми це поставимо, і це буде унікальне щось.